Відповідно до клопотання комунального підприємства «Об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя», літак «Міг-15», що при вході у парк національного відродження, вирішили обстежити. Як розповіли в об'єднанні парків, на прохання тернополян пам'ятник льотчикам спочатку планували облагородити, укріпити та обкласти мармуром. Проте згодом, переглянувши документи, архітектори знайшли інформацію, що літак «Міг-15» не приймав участі у визволенні Тернополя. А відтак виникло питання доцільності витрачати гроші. Тернополянам, з якими спілкувалась наша знімальна група, подальша доля літака небайдужа. Я чув таку версію, що хочуть його в Київ забрати, цей літак. От, а я противник цього. Хай би була така пам'ятка. Символ міста. Багато вже люди говорять, я чую такий признак, отам біля літака. От і все. Це наша молодість, зустріч коло літака. Тепер я не знаю, тепер він просто в цілий той ансамбль не вписується, на жаль. А пам'ятка як архітектури, ніякої. Вже вона тут не йде. Коли початок був Східного, це було, звісно, як би сказати, як то був символ Східного. Всі зустрічі були біля літака. Всі орієнтуються, так, літак до літака, зупинка біля літака, зустріч біля літака, на бульварі біля літака, от так. Степана Бандера – літак, Співуче поле – літак, от. Відповідно до попередніх результатів обстеження конструкторів, стан літака є безпечним. Однак перевіряти його потрібно періодично, кажуть фахівці. З тими спеціалістами, які вивезуть туди, і я спілкувався, ну, вони запевняють, що сам постамент є дуже надійний. Там можуть метал в деяких місцях, там, можливо, якась корозія прийшла, вітри щось відірвали. І саме елементи якогось фюзеляжу літака створюють якийсь шум чи якась бляха там тарахтить. Треба це обстежити і тоді подивитися. На початку 2010 року депутати Тернопільської міської ради прийняли рішення віддати літак до Державного музею авіації у Києві. Проте громадські організації та тернополяни були проти. Відтак монумент поки на звичному місці. Наскільки я знаю, що воно ніби і не відмінене, в той же час спустилося на тормозах. Ну, щоб якісь приймати рішення, зараз треба громадськості, якусь альтернативу запропонувати. Ну, знаєте, зламати, зруйнувати, воно то завжди легше, комусь віддати там це. А що ж буде на цьому місці? Отут важливий момент. Наразі комісія, створена відповідно до розпорядження міського голови Тернополя, працює. Результати перевірки стануть відомі після 4 грудня. І якими б вони не були, кажуть тернополяни, остаточне рішення щодо літака необхідно приймати, вислухавши думку громади.